Як бачимо, статистика поширення коронавірусу постійно змінюється і розслаблятися ще зарано, кажуть медики. І об'єднувати сили у боротьбі з пандемією вкрай важливо. Тому благодійники продовжують добрі справи. Цього разу на допомогу лікарям кинулись представники Вінницького парку розваг. Більше розповість Максим Березюк. Кисневий концентратор – апарат, який врятував не одне життя хворих на COVID-19. У лікарнях, де зазвичай лікують цю недугу, апаратів не завжди вистачає. Тому парк розваг «Вініленд» вирішив не стояти осторонь цієї проблеми, придбали кисневі концентратори та передали їх до лікарень. Ми працюємо на свіжому повітрі і заклад не має стін, не має стелі. Ми постійно надаємо можливість і персоналу, і нашим відвідувачам дихати свіжим повітрям. І в зв'язку з цим ми хотіли частинку такого повітря передати нашим закладам, для того, щоб це комусь рятувало життя. Ну, ідея сама собою виникла, тому що є у нас проблеми з COVID-19. І ми цю ідею, яку тільки почали роботу в цьому сезоні, а працюємо ми 3 місяці, в кращому випадку 3 місяці за рік, ми цю ідею відразу з керівниками тюбінгового парку вирішили реалізувати. Представники Вініленду передали кисневі концентратори міській клінічній лікарні номер 1 та Вінницькій районній клінічній лікарні. Вартість одного апарату складає 35 тисяч гривень. Для хворих на ковід така допомога вкрай важлива, адже кожний пристрій – це шанс на життя. Кисневий концентратор, який нам сьогодні подарили, він дуже важливий, тому що він на 2 чоловіка, він дуже потужний, він на 10 літрів, він забезпечує кислородом хворих, які з легеневою цією патологією, без кисню вони не можуть бути, не можуть просто існувати. А для міської клінічної лікарні номер 2 подарований концентратор став першим. Після виявлення підвищеної температури хворого заізолювати, і він кисневозалежний. Тобто його не можна тримати в палаті з іншими хворими. А завдяки цьому концентратору ми зможемо цих хворих перевести в окрему палату і забезпечити їх киснем. Лікарі та пацієнти кажуть, що завдяки небайдужим людям, які долучаються до боротьби з коронавірусом, шанси повернутися до нормального життя збільшуються. Максим Березюк, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.